Після довгоочікуваних літніх канікул, які, як завжди, дуже швидко промайнули, покликав до школи учнів перший дзвоник. Свято 1 вересня – це водночас радість і сум, усмішка і сльози, нові друзі і перший урок. Міцно тримаючи батьків за руки, ідуть у школу першокласники. Вони ще по-дитячому ховаються за пишними букетами квітів, а в їхніх очах проглядається властива невпевненість. А поруч з гордо піднятою головою крокують майбутні випускники, шкільне життя яких добігає кінця. Покликав першовересневий дзвінок усіх у загальноосвітню школу номер 3 міста Броди. На шкільному подвір'ї зібралися учні, вчителі та батьки. День знань ще називають святом з присмаком смутку. Проте цього року смуток був дещо іншого характеру. Бродівській загальноосвітній школі номер 3 відкрили меморіальну дошку, присвячений Чорнобаю Роман. Сержант Збройних сил України Чорнобай Роман Богданович був випускником 3-ї школи і в молодому віці героїчно загинув, виконуючи бойове завдання в зоні АТО, захищаючи цілісність України. На той час йому було лише 33 роки. Роман нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня. Цей орден на День Незалежності отримав його син Матвій, який цього року також став першокласником. На урочисту лінійку були запрошені учні 1-х та 11-х класів. Ведучі свята поіменно згадали наших бійців, які віддали своє життя, вірно захищаючи батьківщину. А також з вітальним словом виступила заступник голови райдержадміністрації Оксана Прокопець. Цей день по-справжньому святковий і зворушливий, адже ви вступаєте на шлях нових знань, нового пізнання. Бажаю вам всім легкого навчального року. Бажаю міцного здоров'я, миру у нашій державі. Третя школа робить великий внесок у розвиток освіти Бродівщини. Не лише високі освітянські знання, але плекає великий патріотизм. Одним з таких патріотів нашої школи був і Роман Чорнобай, який поклав своє життя на сході України, захищаючи кордони нашої держави. Я з радістю підтримала і з гордістю ініціативу мами Надії Васильівни, мами Романа Чорнобая, щоб виготовити та встановити на стінах нашої школи табличку пам'яті. Пам'яті і шани нашого героя, щоб кожного дня, заходячи в цю школу, ми згадували за його величезний подвиг. На святі були присутні почесні гості. Завідувач методичного кабінету відділу освіти Антоненко Наталія Володимирівна, мати героя Чорнобай Надія Васильівна, депутат Львівської обласної ради Ганущин Олександр Олександрович, отці Роман та Ігор. Вони привітали усіх зі святом. Вітаю всіх вас з початком навчального року, з тим величним святом дирекції школи, всіх вчителів, вас, дорогі діти, вас, батьки, що відпровадили сьогодні своїх дітей здоровими і такими щасливими. Вітаю вас з цим святом. В школу завжди приємно приходити навіть тим, хто школу вже давно закінчив. Бо є можливість згадати ті радісні хвилини, радісні місяці, радісні роки, почути отой дзвоник і уявити себе на місці тих, хто тут стоїть в перших рядах. Напевно, подвійна радість від того, що ви сьогодні в школі, в тих, хто проводжає дітей в перший клас, в цю складну дорогу. Шановні учні, пам'ятайте, школа – це час не тільки для розваг. Вам менше треба думати про побут, про проблеми. Можете більше думати про дозвілля, але пам'ятайте, що знання – це чи не єдина річ, яка дуже добре конвертується у світі у все решту, капітал, багатство, у славу і так далі. Вітаю педагогічний колектив школи. Ми тут так з капітаном Збройних сил Лавріном вирішили вам зробити такий подарунок, щоб на тому принтері друкувалися тільки похвальні листи, накази про премію і накази про заохочення і про відпустку. Хай добре служить. Сьогоднішній день знань, дорогі діточки, ви прийшли до школи, щоб здобувати таланти. Сьогодні тремтить серце і уста, бо наші діти вперше переступили поріг нашої рідної школи. Сьогодні, дорогі діточки,
Удома вас чекає мама із татом. Але тут, у школі, також за вами будуть піклуватися ваші другі, тато директор школи і ваші перші вчительки, ваші мамусі. День знань – це свято, яке символізує новий поступ. Прагнення опанувати нові знання. Тож нехай цей навчальний рік буде цікавим і пізнавальним для учнів, успішним і плідним для педагогів. Упевнена, що спільна праця, наполегливість і єдність думки усіх учасників навчально-виховного процесу стане запорукою успіхів у справі розвитку якісної освіти. Після освячення пам'ятної таблиці з болем у серці подякувала усім небайдужим мати героя Надія Чорнобай. Я як мама хочу від себе і від всієї нашої родини, яка не змогла прибути на те освячення, подякувати всім людям, які прилучилися і виготовили той пам'ятний знак. Це, перш за все, заступник держадміністрації Оксан Прокопець, дирекція школи, яка з розумінням віднеслася до того і виготовили цей пам'ятний знак. Так, мій син провчився в цій школі 10 років. Він любив ту школу, любив вчителів, любив Україну, він любив життя. І в такому молодому віці так сталося, що в 33 роки він віддав своє життя за всіх нас з вами, за тих дітей, за онуків, щоб над ними світило ясне сонце, щоб було мирне голубе небо. З вітаннями з нагоди першого дзвоника виступив директор школи Мартинюк Борис Богданович. Нехай він дарує нам високі світлі почуття, відкриває перед молоддю широкі обрії пізнання, педагогам приносить задоволення від плодів їхніх зусиль, батькам – віру, щасливу долю їхніх дітей. У загальноосвітній школі номер 3 навчаються надзвичайно талановиті діти. У цьому мали змогу переконатись усі присутні, адже пісенні виступи школярів не залишили байдужим нікого. Yeah.
Вчителі школи побажали першокласникам та всім учням успіхів у навчанні, а ті у свою чергу поетично висловили своє бажання вчитись у школі. Ніжно розпустила фарби теплих кольорів і до школи запросила наш найменших школярів. Здравствуй, школо, здравствуй, рідна, швидше двері відчиняй, ми прийшли до тебе вчитись, нову зміну ти приймай. Ще учора ми були лиш маленькі діти, а сьогодні, школярі, як же не радіти? Я сьогодні вже дізнався все про перше весня. Це коли навколо світ наче перевернеться. Раді всі, і старші молодь, хтось не втримає сльози. А мені директор школи посміхнувся 3 рази. Нас іменинниками звуть, вітають з першим днем навчання. Знайте, першокласники не підведуть, учитись є у нас бажання. Ти до школи не боюсь, що не вмію, то навчусь. Школі вчитель допоможе, він усе на світі може. Хто разом з сонечком стає, того воно вітає. А хто у третю школу йде, той цілий світ пізнає. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. В майбутньому стану директором школи. Сьогодні в нашому житті так світло і веселково. Добрий день, мій учителю, добрий день, рідна школа. Набирайтеся сили, вчіться мудрості і доброти. Школа нині вам двері відкрила, щоб могли ви творити і рости. Наш спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. Дорогі наші наймолодші друзі, шановні першокласники, я бажаю вам наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог, чимало вчитись на 12 балів, щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли, а для вчителів терпіння щастя, творчого горіння, розкладів уроків зручних, працювати вдячних учнів. Вересень 2015 року є особливим, так як розпочинається новий, важливий, цікавий період у вашому житті. Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним науку твій політ. Бажаю успіхів навчання і вручаю вам ключик знань. Дякую. На цій веселій ноті завершилося свято першого дзвоника у загальноосвітній школі номер 3. Адже вересень уже відчинив учням двері у шкільні будні, де вони здобуватимуть нові знання. Урочисто відсвяткували День знань у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. На першовересневій лінійці, як і рік тому, знову зібралися учні, батьки та вчителі. Проте серед усіх школярів посміхаються нові обличчя. Це першокласники. Вони спостерігають за яскравими барвами 1 вересня і шукають у натовпі своїх батьків, які прийшли на їх перше шкільне свято. Хлопчики охайно поправляють галстуки на сорочках, а дівчатка поглядають на бантики майбутніх однокласниць, у кого ж краще. Святковим одягом привертають до себе погляд старшокласники. Майбутні випускники пильно вслухаються у звуки осіннього свята, намагаючись запам'ятати кожну мить. Адже це останнє 1 вересня у їхньому шкільному житті. Цьогоріч у Бродівській СЗОШ номер 2 є 2 випускних класи. Своїм вбранням, забарвленим у зелені та червоні кольори, вони наче символізують кінець літніх канікул та початок осінніх буднів, які незабаром стануть головними в житті учнів. Уже традиційно на успішний навчальний рік благословив усіх отець Петро Чаплюк. І при цьому побажати нашим батькам, всім нам, добрих сподівань від наших дітей, щоб ми втішалися тими здобутками, які наші діти отримують тут у школі. Також побажав усім щасливого навчального року міський голова Анатолій Белей, який цьогоріч повів свою внучку в перший клас. І сьогодні вперше моя внучка Христиночка йде до школи. Також до школи. Це свято
об'єднує усіх нас. Тому що колись ми всі переступили поріг рідної школи, відкрили першу книжку і написали перші слова. Особливі слова хочу сказати нашим першокласникам, які вступили на цю дорогу нових знань. Нехай збудуться усі ваші мрії і починання, тому що ваші батьки хочуть вас бачити розумними, вічливими, вченими. І нехай вам усім щастить. Також хочу звернутися до наших вчителів, подякувати їм за нелегку їхню працю, за те, що віддаєте свої знання, любов нашим дітям. Далі відбувся урочистий момент нагородження учнів та вчителів за їх заслуги в галузі освіти. Блискучим талантом славляться учні другої школи. Найкращим підтвердженням цьому є наступна музична композиція. Також до слова були запрошені ті, хто хвилювався найбільше – наші першокласники. Дорогі наші батьки, не хвилюйтеся за нас, фору всім зуміємо дати, ми ж йдемо в перший клас. Нас, учительки, багато, що з нами робити? Стоїть бідна, аж трясеться, щоб не погубити. Перша вчителька у нас наче міс вродлива. Ви не бійтеся, ми чемні. Діти просто диво. Шкільну форму обіцяємо, будемо носити, щоб директор тішився, щоб його не злити. Тож приймайте усі нас, гарних діток, перший клас. Майбутні випускники, побажавши школярам успіхів на наполегливості та удачі у навчанні, презентували учням, які вперше переступили поріг школи, подарунки. З найкращими побажаннями до випускників звернулася вчитель української мови та літератури Демчук Леся Романівна. Скажіть, будь ласка, ви маєте випускний клас. Так. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати вашим випускникам? У цього року у мене 11 клас, це вже у мене третій випуск. Я бажаю своїм дітям успішно здати ЗНО і вибрати умріяний шлях у життя. Вони для мене в школі, в районі, вони для мене найкращі. Дати старт новому навчальному року удостоїли 11-класника СЗОШ номер 2 Дмитра Фігуна та першокласницю Валерію Литвиненко. Останнім акордом став гармонійний виступ наймолодших та найстарших учнів школи. Дай земля, дай земля. Разом з цим завершились літні канікули і незабаром школярі отримають свої перші оцінки. Але чи готова школа приймати учнів у новому навчальному році? Інформацією поділилась з нами заступник директора Лебідка Ольга Ярославівна.
Школа на 100% укомплектована. Забезпечення в нас, навчання буде організоване в нас в дві зміни. На жаль, є багато бажаючих навчатися, а приміщень не вистачає. Школа працює над матеріальною базою, звичайно, в зв'язку з введенням інформатики з початкових класах. Нам треба новий інформаційний кабінет, нам треба другий спортивний зал, але це є такі проблеми, які не вирішуються одним днем. Ми раді вітати всіх наших першокласників, які прийшли. Їх будуть навчати досвідчені вчителі, молоді. А нашим випускникам я хочу побажати, перш за все, мирного неба, щоб в них відбувся випускний, без слів війна, і щоб вони здобули в нашій школі ту освіту, ті знання і показали хороші результати на зовнішньому незалежному оцінюванні. Адже цьогорічні випускники увійшли в 1000 найкращих шкіл України по результатах ЗНО. Про те, як відпочили літом і чи налаштовані на науку, розповіли учні школи. Ви готові до школи? Так. А хочете в школу? Так. А як відпочили літом? Добре. Гарно провели час? Так. Добре, дякую. А хочеш школу? Хочу. Хочеш? Хочу, дуже хочу. А як провів літні канікули? Гуляв, відпочивав. Останні літні канікули були. А хочете школу? Так. Справді? Так. А літні канікули як провели? Справа. Отож, як бачимо, не лише школа відчинила свої двері для учнів, а й самі школярі з радістю готові гризти на граніт науки. Першовересневе свято у Бродівській загальноосвітній школі першого ступеня номер 1 було особливо теплим та по-домашньому затишним. Відчувалося, що перша початкова – це одна сім'я, де ніхто не обділений увагою та підтримкою. І навіть те, що програму цьогорічного свята першого дзвінка скоротили в рази, з турботою про дітей, враховуючи аномальну спеку, аж ніяк не відбилося на атмосфері. Навпаки, усе свідчило про те, що діти прийшли туди, де їх чекають – у свою другу, велику і дружну родину. Саме так звернулася до шкільної громади директор школи Мирослава Мандзюк. Єдиний дружний колектив, який вміє досягати мети – колектив однодумців. Тож, дорога шкільна родина та шановні гості! Вітаю всіх вас щиро і святом знань. Сьогодні всі на нашому подвір'ї для того, щоб розділити з нами наш святковий настрій. Головні гості свята, першокласники, зробили свій перший крок у дорогу знань підвищеними рушниками. Символічну арку створили для нових друзів випускники-четвертокласники. Усміхаємося, усміхаємося, першокласники! Бабця місця не знайде, діду теж двох збирався, бо дитина в школу йде. Ну, а мама все як завжди, вранці ніжно обняла, веселанку одягнула і до школи повела. В школі я вчитись буду, щоб були із мене люди, щоб в житті я мав прогрес, класну дачу і мерседес. Вчитись будемо старанно, будемо чемними завжди, щоб усі і мама, і тато цим пишатися могли. Будемо і бізнесмени, і співачки, і спортсмени, і вчителі, і лікарі, всі, хто в шані на землі. Ми даруємо вам усмішки, квіти нашим вчителям. Ви підтримайте нас трішки, ми віддячимо щиро вам. Переживати нам нема чого, тут вчителі, які ого, вони найкращі на землі, це знають діти і батьки. Сьогодні свято, як ніколи, дитсадок наш прощавай, з
здравствуй, здравствуй, рідна школа, ширше двері відчиняй. Священиче благословення на успішний навчальний рік шкільна громада Бродівської початкової отримала від отця Ярослава Царика. А щирі вітання від районного відділу освіти передала методист Мирослава Островська, яка, до речі, для своєї донечки-першокласниці серед чотирьох бродівських шкіл обрала саме першу. Завітав на шкільне свято і справжній козак, який передав директору школи і усім учителям символічний глечик молока, щоб мали здоров'я і терпіння навчати діток. Найменшим козачатам коровай вручаю. Коровай вручив козак тато першокласниці Олександр Навроцький учням трьох перших класів, аби за прадавньою українською традицією розділили святий хліб у своїй новій родині. Пісенне привітання рідній школі подарувала її випускниця Олександра Ковальська. Україна, могутня і вільна, наш багостопенний край, свій гідність, братів, міцно навіки єднай. А перший дзвінок весело пролунав у руках тата козака та його донечки Яни, закликаючи на перший урок, присвячений рідній Україні.